А на Донбасі сьогодні один поранений український військовий. Бойовики 5 разів обстрілювали наші позиції, били із гранатометів та стрілецької зброї. Переважна більшість провокацій на Донеччині. Із передових позицій поблизу Мар'їнки Ігор Левинок. Пострілюється стрілкове оружие. Такое работает снайпера. Сейчас говорят, что заехали снайпера с крупнокалиберными винтовками. Фронтова Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих та поранених від куль ворожих стрільців. Великим калібром зазвичай працюють добре підготовлені росіяни. Буває, група працює, ну, буває там хтось поодиночки, ну, по-разному завжди. Тож помітити професійного снайпера можливо тільки спеціальним пристроєм – тепловізором. І то не завжди. Боронь Боже, показатися над бруствером – одразу летить куля. З допомогою звичайної швабри хлопці приловчилися помічати ворогів. Тепловізор передає картинку на мобільний телефон. Я засікав двоїх, які вилазили. Ну, тобто, видно, конкретно було два чоловіка вилізли от напроти нас. То ли у них упало, там щось, вони швидко з окопа вискочили і заскочили обратно. Дошкільних стрільців з того боку вгамовують наші підрозділи контрснайперської боротьби. Оборону на небезпечній мар'їнській ділянці фронту тримає піхота. Нещодавно лави армійців поповнилися першим випуском військової академії. Роман – один з молодих лейтенантів, який обрав справу захисту батьківщини, коли на Донбасі тільки починалася російська агресія. Виш закінчив із відзнакою. До закінчення якби операції об'єднаних сил там буде, ну, в Збройних силах там відсотки, можливо, 80, на мою думку, буде офіцерів, які пройшли через ведення бойових дій. В окопах нас супроводжує молодий боєць. Днями Володимир відзначив 19-річчя. Його день народження припадає на День Незалежності України. Родом з Одещини. Торік, каже, щойно виповнилося повноліття, шкурнув до військомату. Попри усі відмовляння батьків, попросився на фронт. Привіт, мамо, скоро додому приїду. Парубок неговіркий, спілкується принципово українською. Усвідомлює, для чого він потрапив на цю війну. Співчуваю матерям, жінкам та дітям, тих, хто втратили своїх синів, чоловіків та батьків. Життя продовжується, все буде добре. Ну, ми ж переможемо, правильно? Та 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».